Ще ніколи черга до міської ради не була такою усміхненою. У переддень свята усіх жінок тут вітають живою музикою та квітами. Андрій таким чином радує прекрасну половину вже другий рік поспіль. Цей хлопець точно знає, що потрібно дівчатам для гарного настрою. Аби дівчина була задоволена, їй потрібно подарувати безліч троянд. Гості від таких неочікуваних подарунків просто в захваті. Не очікувала. Це дуже приємний сюрприз. Якщо в міській раді дарували троянди та гвоздики, то на квітковому ринку вибір куди більший. Та тут дає про себе знати нестабільний курс та криза. Щоправда, продавці кажуть, і вона впливає не на всіх. Хто брав раніше великі букети, то бере і зараз. На суму не дивиться. А в общем, то, звісно, беруть дешевше. Там, наприклад, раніше брали, ну, наприклад, привітати 5 тюльпанів, зараз беруть там 3. Подарунки мають свої тенденції. Особливо популярними зараз є квіти кольорів українського прапору. Також цьогоріч чоловіки часто залишають троянди на полицях і надають перевагу тюльпанам. Та головне у цій справі зовсім не квіти, адже насамперед жінки цінують увагу. Сьогодні даруємо квіти нашим дівчатам з роботи, хочемо їх перевітати з цим найчудовішим жіночним святом. Здорові, щасливі. Хай ваші очі сяють, щоб все у вас було добре. Щоб ви всі були здорові, щасливі і щоб було мирне небо в нас над головою, діти. Це саме головне в нас у житті. І найголовніше, що у переддень 8 березня потрібно пам'ятати усім, квіти завжди дарують посмішку. Особливо тим, хто на них не очікував. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, новини, телеканал «Еверест».